Друзі, мої вітання! Ви на каналі «Магія рослин», Миколаїв, південь України. Сонечко світить, сніг лежить, плюс 5. Ось така чудова погода. Багато хто з вас вже має насіння і в очікуванні сприятливих погодних умов, щоб сіяти. На мою думку, одразу краще сіяти в відкритий ґрунт. Я не застосовую фітолампи, стелажі. Так, я не отримую швидко всходи, не швидко з'являться паростки. Але я отримую міцну зелень, міцну розсаду, яка поступово загартовується. Мінус в тому, що потрібно розсаду, зелень захищати від морозів. Як ви помітили, в нас або зворотні морози, або весна приходить в кінці лютого, а в березні знов морози починаються. Тому захист потрібен. Найбюджетніший варіант захисту – посіяли, накрили плівкою. Або порожня пляшка. Відрізали, накрили. Другий варіант – біле агроволокно. Пропускає повітря, воду. Ще варіант – теплиця. Але це дорого, займає багато місця, і теплиця, будь-яка теплиця, вона потребує обслуговування. Тому все ж таки я вважаю найбюджетним та більш зручним варіантом – це парник. І саме такий парник я шукала для батьків-пенсіонерів та для моєї сестри, яка мешкає у Дніпрі. Давайте подивимось, що я отримала. Пакунок великий, легкий, тут два парника, але об'ємний. І це потрібно мати на увазі, якщо ви забираєте з відділення Укрпошти або з Нової пошти. Мої батьки мешкають тут, з нами, в Миколаєві. В них ділянка 10 соток, мають городину. Мама, 70 років їй майже займається. Сестра моя в Дніпрі. Найголовніше в будь-якому парничку – це дуги і сам вкривний матеріал. Виробник парнику наш, вітчизняний, в Кривому Розі, фірма «Агрос». Як я обирала парник, за якими характеристиками, буду вам розповідати і показувати. Так, гризуни, все забрали? На, забирай. Заважати будете, давайте. Фред, тікаємо. Фред, Фред, Кай. Пішли, Кай. Фред. Дуги з поліетиленової трубки, 20 мм діаметр. Чим більший діаметр, тим міцніше буде. І вставляємо кілок. І вставляємо кілочки. Спочатку заводимо одну сторону, підтягуємо. Кілок вставляємо. Робимо на газоні. Тут немає бруду. Робоча ширина парника 1,20 м. І встановлюємо кілок. Тепер матеріал збираємо. Будемо зав'язувати шпагатом та фіксувати до кілочка. Ми зробили зашморг і зараз фіксуємо агроволокно. З іншого боку потрібно зробити так само. Щоб від вітру агроволокно не совувалось, ми фіксуємо кліпсами. Вони є в комплекті. Кліпси встановлюємо з двох сторін. Парник встановили, правда, на газоні, але ви вже маєте уяву, який це має вигляд. Може парник бути різної довжини. В ширину ви також встановлюєте, але є робоча ширина – це 1,20 м. Тут біле агроволокно, і воно може бути різної щільності. Нам дуже важливо, щоб матеріал мав стабілізацію від ультрафіолетових променів, щоб матеріал не розсипався на сонці. Тут така стабілізація є. Взагалі ми це читаємо в характеристиках до продукту. Щільність матеріалу, яку ж обрати? Щільність – це
грами на метр квадратний. І вона може бути від 17 до 60. Але для вирощування ранньої продукції краще обирати щільність 50-60 грам на метр квадратний. Саме таку щільність я обрала для своїх родичів. У тих, хто ніколи не використовував парники, напевно, буде питання. А завдяки чому тепло в парнику? Що гріє наші рослини? Гріє не матеріал, гріє наша земля. Наша рідненька земля, на яку ми встановлюємо парник. Йде тепло від землі, а матеріал, він тільки допомагає стримати це тепло, акумулює тепло всередині. Саме в такому парнику циркулює тепле повітря, волога. І це найсприятливіші умови для вирощування розсади, зелені, ранньої продукції. Парник допомагає тримати температурний баланс. Чим менше різниця між денною та нічною температурами, тим краще розвиваються рослини, вони будуть міцніше. Коли в квітні, в травні встановлюється дуже тепла погода, ми тоді агроволокно на день прибираємо, щоб рослинки отримували сонечко, щоб вони добре провітрювались. Якщо влітку ви щось вирощуєте, агроволокно може бути захистом від сонячних променів. Тому можна сказати, що ось такий парник доречно використовувати навесні, влітку і восени. І я навіть думаю, що хто вирощує лаванду або якісь теплолюбні рослини, які потрібно вкривати взимку, але вони невеликі, то можна для захисту взимку використовувати теж такий парник. Я придбала два парника. Це фірма Агрос, наш вітчизняний виробник. І я попросила знижку, мені її надали, а також надали знижку для всіх моїх глядачів. 5% ви можете отримати, вказавши мій промокод. Крім парничків, ви можете замовити, можливо, комусь потрібно комплектуючі до парника, комусь окремо агроволокно. Є на сайті також агротканина, затінююча сітка. Будь ласка, переходьте на сайт, замовляйте продукцію, користуйтесь моїм промокодом, отримайте знижку і вирощуйте здорові рослинки. Оплату можна здійснити будь-яким способом, там все вказано на сайті. Доставка «Нова пошта», «Укрпошта», як вам зручно. Дякую всім за увагу, а я зараз збираю парник і везу його до батьків.